В Одесі з'явиться новий міський парк. Сучасна паркова зона розкинеться на території міжрейсової бази моряків на вулиці Академічній. Ініціатор масштабного благоустрою, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов наголошує, що необхідно зупинити хаотичну забудову міста високоповерхівками. Натомість одесити мають отримати парк з розвинутою інфраструктурою для відпочинку. Уже было и представление прокуратуры, вот за спиной они хотели здесь 20-30-этажные дома строить. Но мы не можем позволить. Здесь студенческий городок. И вообще мы планируем здесь разбить парк. Вот это вековые деревья, которые по 100, по 200 лет этим деревьям, нужно их сохранить. Вот я и обращаюсь к мэру города, я обращаюсь к районной администрации, ко всем, кто неравнодушен. Давайте сделаем парк. Початок благій справі поклали колективи Одеської юрокадемії і Міжнародного гуманітарного університету. Студенти, викладачі, керівництво великою дружньою сім'єю прийшли на ділянку на вулиці Академічній, щоб зробити Одесу краще. Граблі, газонокосарки, лопати, віники, зайвих знарядь праці під час роботи немає. Не обійшлося і без спеціальної техніки. Та й від помічників ініціатори Великого суботника не відмовилися. Саме помічників, а не тих, хто вставляє палиці в колеса. Двум вузам сложно поднять все это. Только начинаем мусор убирать, уже приходят с коммунальных служб, говорят, что вы делаете без разрешения. Мне это напоминает, знаете что, где-то лет, наверное, 15 назад, когда мы начали засаживать деревьями 8-ю станцию Большого фонтана, а там было тоже огромный мусор, и бытовой мусор, и строительный мусор. И мы начали убирать, и сразу пришли с ЖЭКа Приморского района, и говорят, вы не имеете права убирать мусор, потому что вы должны разрешение взять. Я говорю, ну вы в здравом уме? Мусор нужно убирать, не ждать разрешения райадміністрації. Так и здесь. Поряд з парком знаходиться Міжнародна академічна школа Одеса, стоматологічна клініка Міжнародного гуманітарного університету та студентський гуртожиток Національного університету Одеська юридична академія. Тому й не дивно, що викладачі і студенти не залишились осторонь чергового суботнику. Здесь я смотрю, і преподаватели, і руководство факультетів, університетів, вони повинні бути примером. От ми всі здесь зібрались, показуємо студентам, давайте вместе. Ведь у нас всегда было и есть тот девиз, который был принят и поддержан, что каждый, кто учится или работает в Национальном университете юридической академии или Международном гуманитарном университете, должен высадить хотя бы одно дерево. У керівництва Юракадемії і Міжнародного гуманітарного університету багатий успішний досвід порядкування територій, на яких роками панували розруха і запустіння. Так, наприклад, щоб облагородити і зміцнити схили на 8-й станції Великого фонтану, довелося для початку вивезти КАМАЗами 400 тонн будівельного сміття. Звалище на березі моря швидко перетворили в затишну набережну європейського рівня і приємну паркову зону. Я думаю, что на протяжении вот год-два и мы наведем здесь идеальный порядок. Но мы же, смотрите, была свалка полностью на 8-й станции Большого фонтана. Туда нельзя было подойти. Но мы же сделали набережную, высадили деревья, почти 10 тысяч кустов и деревьев высадили. У нас уже опыт по благоустройству города есть и по благоустройству своей территории. Вот здесь инициатива реализуется в 2021 году, а в далеком 2009 году такая же инициатива студентов взять под опеку склоны 9-й станции фонтана. И уже прошло 12 лет, эти студенты давно выпустились. И вот недавно была встреча выпускников, они приезжали на десятилетие выпуска. И одно из мест, куда, которое они зашли в аудитории, посмотрели академию, и одно из мест, куда они захотели поехать, они поехали на склоны, которые они в свое время благоустраивали. Они высаживали небольшие полутораметровые сосны, а сегодня там 6-7-метровые сосны. Красиво очень. Они, конечно, были очень приятно удивлены, съехались со всей Украины. За кожним структурним підрозділом навчального закладу була закріплена своя окрема ділянка. Зроблено це було не тільки для більшого порядку під час суботника. Жодне дерево і жоден кущ не залишаться без нагляду в майбутньому. Студенти і викладачі будуть знати, що, наприклад, за ці сосни відповідають саме вони, а не колеги з інших факультетів. Відповідальність. Без цього новий парк не висадити, а потім і не зберегти. На сьогоднішній день працює тут майже 400 студентів. Вот мы разбили по факультетам каждый участок. Разбили, какой факультет для журналистов отдали, для психологов отдали, политологов. Мы отдали часть территории для прокурорского факультета. Организовали и закрепили эту территорию.
Молодь охоче долучалася до суботнику. Всі вже стали одеситами, люблять наше місто і об'єктивно оцінюють його проблеми. Брак зелених зон, хаотичну забудову центру залізобетонними гігантами. Якщо є можливість зробити Одесу зеленішою і привабливішою, це потрібно робити, а не чекати з моря погоди. Взагалі ініціатива належить нашому президенту університету Сергію Васильовичу Ківалову. І загалом студенти всього університету, також і факультету кібербезпеки та інформаційних технологій, з великою ініціативою взяли участь в такому суботнику. Необхідно для того, щоб привести наше місто, в якому ми всі разом живемо, в порядок, щоб було більше паркових зон, через те, що зараз, як ми бачимо, кругом здійснюється велика забудова, багатоповерхівками, які не всім так і подобаються. Все ж таки Одеса – це зелене місто, і потрібно зберігати і навіть примножувати ці парки і розвивати їх. Я думаю, що студенти усіх поколінь займалися тим, що ми робимо зараз, прибирають територію. Взагалі, хочу сказати про те, що Одеса, особливо останні роки, а я тут живу 7 років, на превеликий жаль, руйнується, заростає. Ну, в певній мірі там відбувається занепад, хоча є багато позитивних речей. Так от, я вважаю, те, що ми зараз робимо, ми Одесу робимо краще, красивіше. Я думаю, робили і будемо робити надалі. Студентський гуртожиток, що знаходиться на території міжрейсової бази моряків, був відбудований майже з руїн. Сьогодні це сучасна будівля, на якій встановлені сонячні колектори австралійського виробництва. Наразі тут проживає майже 600 студентів з різних регіонів України. Саме вони запропонували можливу назву майбутнього парку «Студентський». Перш за все, дійсно варто зазначити те, що наш гуртожиток, він є, не побоюсь цього слова, найкращим або хоча б принаймні одним з найкращих в Україні. Враховуючи те, що наші умови, вони є більш ніж комфортними, достатніми для комфортного прожиття, зараз проводиться і облаштування нашої території. Це насправді дуже класна ініціатива, ідея, тому що кожен студент, якого є вільний час між парами, перед парами чи після пар, вони шукають, як би провести свій вільний час, своє дозвілля, і парк – це чудова можливість. Сейчас вы можете видеть, здесь проводятся массовые субботники по уборке территории. Вот можете посмотреть, здесь уже высадили елки, там мы высадили уже порядка 50 елок. То есть территория обретает новый вид. Сегодня мы прибирали клумбу с тюльпанами, поливали сосни, підтягували їх, щоб вони, ну, були правильно росли доверху, натягували мотузочками, щоб вони не хилилися в праву-ліву сторону. Викорчовували пеньки старі, які не потрібні, щоб також розладити територію, щоб в майбутньому також там посадити територію із сосом. Забирали погані плити бетонні, які вже з давних-давен там стоять. Весь мусор повивозили там на трактор і так далі. І от зараз позаду у мене скошуємо велику траву, щоб надалі тут висадити повністю всю алею, щоб вона була вся в тюльпанах. Ми зі студентами прийшли для того, щоб благоустроїти цю територію, щоб тут був парк, щоб тут студенти могли відпочити після пар в тепле время року, щоб могли проводити час на свіжому воздухі, так як це дуже велика територія, на якій дійсно студенти би могли проводити своє час. Роботи на даній території багато, кожен був зайнятий справою, студенти збирали побутове сміття. Крім цього, за 20 років тут накопичилася велика кількість будівельного сміття. Тільки на даний момент вже вивезено десятки камазів з відходами. Під час суботнику висадили молоді сосни та акації. Аби доглядати за новими зеленими насадженнями, підвели полив до кожного дерева. Наступний крок – висадка квітів. Повинно бути чисто. Розумієте самі, через те, що за цією територією дуже давно ніхто не дивився, тут наші студенти також з ініціативою проявили, сказали, що потрібно прибрати територію, через те, що територія доволі велика і прекрасна. Тут, коли ми вже зробили роботу, ми бачимо, що тут прогулятися ввечері можна, там зайнятися спортом, через те, що спортивні тренажери також на території даного гуртожитка є. І це, хочу сказати, у переважній більшості їх ініціатива, через те, що їм не байдужа доля Одеси. Чистимо територію, я вважаю, що це вполне правильно, що це потрібна соціальна активність для сьогодні. Тобто буде красивий парк возле міжнародної школи Одеса, я вважаю, що
Это нужное дело. На самом деле было тяжело определиться с тем, кто именно пойдет на субботник, потому что желающих было больше, чем, в принципе, тут на территории людей может расположиться удобно. На самом деле студенты очень поддерживают эту инициативу. Я сам ее поддерживаю, мы все ее поддерживаем. Мы считаем, что если можно приложить хотя бы небольшие усилия для того, чтобы сделать наш город красивее, зеленее, мы приложим их. Мы с удовольствием это делаем. То есть... На самом деле ребята работают с улыбкой. Поступила инициатива от президента нашей академии Сергея Васильевича Кивалова, чтобы здесь сделать парк возле общежития академии и академической школы. И это прекрасная идея, я считаю, потому что парк возле таких учреждений – это все же лучше, чем застраивать город высотками, новостроями. А здесь смогут гулять дети, студенты. Это прекрасная идея. Спільними зусиллями парк на Академічній потрібно не тільки оживити, але й стежити за його збереженням. Не так давно алея сакур, висаджених у Міжнародної академічної школи Одеса, піддалася дикому нападу вандалів. Дуже важливо, вона ж непростий і не самий спокійний час, все ж залишатися людьми, не забуваючи про такі почуття, як вдячність і виховане ставлення до навколишнього середовища. Благоустрій нового парку просувається швидкими темпами. Щодня на території міжрейсової бази моряків кипить робота. Її результати можна побачити вже сьогодні.